як техніки, так і людей. І те, що ми сьогодні бачимо, сьогодні обстріли, вчора були обстріли Тернопільську, авіаудари, ракетні удари, прилітають ракети, на жаль, і інформації, і від розвиток наших і партнерських розвиток, ця прихована мобілізація. І ми, тобто вони в голову бачимо, в яких містах Російської Федерації. Ну, це ви це прекрасно розумієте. Тому на сході країни складно, дуже складно. Хочу подякувати Анджей тобі, хочу подякувати Зузана тобі, дуже подякувати за те, що в принципі ви такі самомотивовані лідери європейські, які дійсно люблять нашу державу, і ми це відчуваємо, не словами люблять, а дійсно нас підтримуєте постійно. Дякую за цю вашу пропозицію, за те, що ви поїхали розмовляти з країнами, скептиками, деякі країни, які не впевнені в нашому найближчому майбутньому серед вас, серед друзів, серед країн Європейського Союзу. Я думаю, що це велика робота. Зузана, ми знаємо, що ти переживаєш через те, що захворіла, що не змогла доєднатися, але всі все розуміють, тож одужання тобі бажаємо найшвидшого. Також хотів подякувати за ту підтримку, яку ви робите, і Польща, і Словаччина робите, і ту підтримку щодо нашої армії, і як ви приймаєте наших людей. Дійсно, цей гуманітарний аспект, він зазвичай за зброєю ми не помічаємо деяких речей і виставляємо пріоритети ті чи інші, але за зброєю йде такий гуманітарний, також пріоритетний напрямок, і те, що наші всі люди задоволені теплотою і предметною підтримкою з вашого боку, наших вимушено переміщених осіб, я за це хотів вам подякувати.